засідання буде обов'язково проведено, і я зроблю все, щоб ці закони були прийняті. Коли я за щось берусь, я завжди довожу до кінця. Ваше ставлення до місцевого лексики, до місцевого слівця і закінчення? Нормально я ставлюся до місцевого слівця і сам його вживаю. Можливо, навіть занадто. Я не бачу, що це велика проблема. Це, знаєте, можливо, з мого домівського інтернатівського виховання місця слівця. Інколи є люди, які без місцевого слівця ні хрена не розуміють. Тому їм треба таке, дуже міцне слівце. Я про інше хотів би сказати, більш важливі питання. Давайте вирішимо проблеми високих цін, високих тарифів, низьких зарплат, потім будемо говорити про проблему міцного слова. Коболєв, ви бачили, задекларував майже 400 мільйонів гривень голова «Нафтогазу», зареєстрував доходи за минулий рік. Значна частина цих коштів, більше 300 мільйонів гривень, це премії, які вони собі незаконно виписали. Загалом 1,5 мільярда гривень посадовці «Нафтогазу» виписали собі премії. Зараз уряд розказує, мовляв, хай Коболєв верне гроші. А ви для чого з ним контракт продовжили? Коли ми вимагали, щоб з ним не продовжили контракт? І за чий рахунок вони виплачують собі премії? Ось платіжка, яку мені дав Михайло Григорович Махіна у Мені на Чернігівщині. Пенсіонер, 73 роки людині, отримав платіжку 4716 гривень. От за чий рахунок вони собі премії виписують? За рахунок отаких мільйонів пенсіонерів і мільйонів українських сімей. Голова «Нафтогазу» собі по 10 мільйонів гривень зарплати щомісяця і 1,5 мільярда гривень премії. Тому ми вимагаємо від правоохоронних органів, щоб вони порушили кримінальну справу, в офшори вивели 1,5 мільярда гривень цієї премії. Залізли в кишені до таких, як Михайло Махіна із Чернігівщини, і до мільйонів інших людей. Залізли в кишені, вони останні віддають, щоб вони собі космічні премії виписували зарплати і виводили в офшори. Де правоохоронні органи, де НАБУ, де всі інші оці дармоїди, які мільйонні зарплати получають і дозволяють далі грабувати народ. Тому ми вимагаємо від уряду розірвати контракт з головою «Нафтогазу» Коболєвим, від Генеральної прокуратури, від НАБУ, порушити кримінальну справу і витрусити, вернути 1,5 мільярда гривень премії, які вони вивели в офшори. Ми вимагаємо від президента Зеленського скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ. У Європі ціна на газ найнижча за 3 роки останні, а в Україні знову росте. І нам вішають лапшу на вуха про ринкові ціни на газ. Вони не ринкові ціни на газ нам дають, а грабіжницькі ціни на газ. І щоб за рахунок людей виплачувати собі космічні зарплати і космічні премії. У нас є альтернатива цій грабіжницькій політиці, яку вони проводять. Це об'єктивна, реальна, справедлива для української сім'ї ціна на газ. Прийняти закон, щоб не більше 15% доходу сім'я платила за комуналку. Не може бути такого, що ти должен копійчану зарплату, пенсію віддати за комуналку. За все інше нічого вже не залишається платити. Максимум 15% доходу за комуналку. Максимум там 4 тисячі гривень за 1000 кубів газу. І знизити ціни на газ не тільки для людей, а й для промисловості. Тому що висока ціна на газ для промислових підприємств – це здорожчання продукції, людей скорочують і менше платять зарплату. Уряд і держава повинні відновити державний контроль за цінами. Не може бути такого, що дві аптеки рядом і ціна удвічі відрізняється на одні ті самі препарати. Не може бути такого, що людина всю пенсію повинна віддати за пачку таблеток. Тому контроль, державний контроль за цінами на ліки, на необхідні...